Дешевші ліки. В Івано-Франківську відчинили свої двері муніципальні аптеки. Вони мають граничну роздрібну націнку на медикаменти на рівні 15%. Проєкт «Муніципальні аптеки» міська влада та заклади охорони здоров'я розробляли упродовж тривалого часу. Нині вони одноголосно стверджують, задум вдався. В мерії пояснюють, коли аптечні пункти були в комунальній власності, контролювати ціни на ліки могли чиновники. Однак такі повноваження вони втратили, відколи аптеки стали приватними. Відтак мета муніципальних аптек – забезпечити дешевими медичними препаратами усіх івано-франківців, незалежно від їхнього достатку. Ідея полягає в тому, щоб не тільки ті, хто лікується в стаціонарі, не тільки ті, хто звертаються до лікаря в поліклініці, їм дають рецепт, а будь-яка людина, яка звертається в цю аптеку, вона буде мати гарантію, що націнка від оптової ціни буде становити 15%. Тобто це буде не знижка, це не буде менше, ніж в них виставлена ціна. Ця сама вже ціна буде фіксована і обмежена 15% надбавкою. Мережа муніципальних аптек створена на базі 11 аптечних пунктів. Усі вони розташовані в лікувальних закладах міста і належать товариству «Івафарм». Саме ця фармацевтична фірма виграла конкурс участі в пілотному проєкті. Основними критеріями відбору були цінова політика, зручність та комфорт для мешканців міста. Це питання контролюється. Якщо ми не будемо виконувати цю вимогу чи цієї угоди нашої, то ми просто змушені будемо покинути ці лікувальні заклади і нас звідси, одним словом, виженуть. Ми завжди були прозорі відносно націнок, бо де може вплинути аптека на ціну, це тільки в межах націнки. Якщо ціни ростуть, то не через те, що в аптеках високі націнки. Муніципальна аптека – мінімальні ціни. Такі наклейки незабаром з'являться на фасаді кожної аптеки «Івафарм». Укладена угода цього товариства та Центральної міської клінічної лікарні діятиме до вересня наступного року. Перевірятиме дотримання письмових домовленостей буде спеціальна депутатська комісія. Оксана Середюк, Олександр Литвиненко. Новини на Вежі.